кидає на Віталія Романа. Роман віддає в дотик на Непійпієва, і це пенальті! Так, це чисте пенальті, і все, по ділу призначає головний арбітр. Забиває гол Руслан Непійпієв і робить рахунок 1-0. Жовто-чорні виходять вперед і нарешті цей перший гол рухівців на турнірі. Браво, команда, браво всім хлопцям, які за вас зробили це пенальті. Добре, дуже добре грають рухівці Столярчуку, браво. Класно діє, що зараз? Удар поворотом! І це гол! А іспанці покричали! А голя, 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 голь! Забиває зараз Денис Теслюк, гравець, який виходить на заміну. І чудовий забитий м'яч. Радіють рухівці, радіє команда. Вітаємо Дениса Теслюка.